Вітаю! Я Оксана Коваленко, вчителька математики. Сьогодні ми і далі працюватимемо з раціональними числами і пригадаємо правила множення і ділення раціональних чисел. А також будемо розв'язувати приклади на всі дії. Тема нашого уроку – раціональні числа та дії з ними. Правило перше. Добутком двох чисел із різними знаками є від'ємне число, модуль якого дорівнює добутку модулів множників. Наприклад, мінус 1,8 помножити на 0,5 дорівнює мінус добуток модулів 1,8 та 0,5 і дорівнює мінус 0,9. 4/7 помножити на мінус 7/12 дорівнює мінус добуток модулів цих чисел і дорівнює мінус 1/3. Правило друге. Добутком двох від'ємних чисел є додатне число, модуль якого дорівнює добутку модулів множників. Наприклад, мінус 2,5 помножити на мінус 1,4 дорівнює 3,5. Мінус 2,1 помножити на мінус 1,2 дорівнює 3. Пам'ятаємо, що а помножити на 0 дорівнює 0. Тому справджується твердження. Якщо хоча б один із множників дорівнює 0, то й добуток дорівнює нулю. Правильним є й обернене твердження. Якщо добуток дорівнює нулю, то хоча б один із множників дорівнює нулю. Завдання перше. Не виконуючи обчислень, порівняйте вирази. Мінус 2,5 помножити на мінус 1,4 помножити на мінус 12,7 помножити на 157 і мінус 2,6 помножити на 1,3 помножити на мінус 12,6 помножити на 187. Розв'язання. У першому добутку непарна кількість від'ємних множників – 3. Тому добуток – число від'ємне, тобто менше нуля. Отже, мінус 2,5 помножити на мінус 1,4 помножити на мінус 12,7 помножити на 157 менше нуля. У другому добутку парна кількість від'ємних множників – 2. Тому добуток – мінус 2,6 помножити на 1,3 помножити на мінус 12,6 помножити на 187 – число додатне. Отже, більше нуля. Робимо висновок. Перший вираз менший за другий вираз. Пам'ятаємо, якщо серед множників парна кількість від'ємних чисел, то добуток є числом додатним. Якщо від'ємних множників непарна кількість, то добуток набуває від'ємного значення. Завдання 2. Розв'яжіть рівняння х плюс 7 помножити на 2х мінус 1 дорівнює 0. Розв'язання. Оскільки добуток виразів х плюс 7 і 2х мінус 1 дорівнює 0, то хоча б один із множників дорівнює 0, тобто х плюс 7 дорівнює 0 або 2х мінус 1 дорівнює 0. Тому маємо х дорівнює мінус 7 або 2х дорівнює 1, звідки х дорівнює 0,5. Відповідь – мінус 7 – 0,5. Завдання третє. Виконайте множення зручним способом. 0,125 помножити на мінус 4,2 помножити на мінус 80 помножити на 5. Розв'язання. Для зручного обчислення скористаймося переставною та сполучною властивостями множення. Тобто, згрупуємо множники
позначивши це групування дужками на свій розсуд, щоб обчислення були простішими. Тоді наш вираз дорівнює добутку чисел 0,125 і мінус 80. Помноженому на добуток чисел мінус 4,2 і 5. Це дорівнює добутку мінус 10 та мінус 21 і дорівнює 210. Правило третє. Частка відділення двох від'ємних чисел є додатним числом. Щоб знайти модуль частки, потрібно модуль діленого поділити на модуль дільника. Наприклад, мінус 2,8 поділити на мінус 0,4 дорівнює 2,8 поділити на 0,4 дорівнює 7. Правило четверте. Часткою відділення двох чисел з різними знаками є від'ємне число. Щоб знайти модуль частки, потрібно модуль діленого поділити на модуль дільника. Наприклад, 5 шостих поділити на мінус 35 сороковосьмих дорівнює мінус 5 шостих поділити на 35 сороковосьмих дорівнює мінус 5 шостих помножити на 48 35 і дорівнює мінус 8 сьомих. Виділивши цілу частину, отримуємо мінус 1,1 сьому. Завдання 4. Знайдіть значення виразу мінус 15 поділити на х мінус 3,6, якщо х дорівнює мінус 0,3. Розв'язання. Підставимо значення х дорівнює мінус 0,3 у вираз мінус 15 поділити на х мінус 3,6. Отримаємо мінус 15 поділити на мінус 0,3 мінус 3,6. У першій дії знайдемо частку мінус 15 і мінус 0,3. Вона дорівнює 15 поділити на 0,3, дорівнює 150 поділити на 3, дорівнює 50. У другій дії від 50 віднімемо 3,6. Отримаємо 46,4. Відповідь 46,4. Завдання п'яте. Складіть числовий вираз і знайдіть його значення. Частка добутків чисел мінус 8 дев'ятих і 27 32 та чисел мінус 23 28 та мінус 35 46. Розв'язання. Запишімо числовий вираз. Добуток чисел мінус 8 дев'ятих помножити на 27 32 поділити на добуток чисел мінус 23 28 та мінус 35 46. Перша дія. У першому добутку множники мають різні знаки, тому ставимо знак мінус і перемножуємо модулі цих чисел між собою. Маємо мінус 8 дев'ятих помножити на 27 32. Це дорівнює дробу, у якого чисельник дорівнює 8 помножити на 27, а знаменник 9 помножити на 32. Після скорочення отримаємо мінус 3 четверті. Друга дія. Обидва множники другого добутку від'ємні, тому ставимо знак плюс. Перемножуємо їхні модулі між собою і маємо 23 28 помножити на 35 46 дорівнює 5 восьмих. Третя дія. Знайдімо частку чисел мінус 3 четверті та 5 восьмих. Оскільки ці числа мають різні знаки, ставимо знак мінус і перемножуємо 3 четверті на 8 п'ятих. Отримуємо мінус 6 п'ятих, що дорівнює мінус 1,2. Відповідь – мінус 1,2.
Чудово! Сьогодні ми повторили правила множення і ділення раціональних чисел і розв'язали приклади на всі дії з раціональними числами. Дякую за увагу! До зустрічі!